Цього разу волонтери відвідали 14 підрозділів Збройних сил України та військовий госпіталь, де лікуються військові після поранень. Волонтери фонду, депутати Надвірнянської районної ради Михайло Іваночко, Іван Степник та В'ячеслав Кащенко, волонтер із Стримби Михайло Дробаха, при духовній підтримці отця Порфирія Шумило, духовника монастиря отців Василян міста Івано-Франківськ, доставили на передову засоби гігієни, продукти, медикаменти та подарунки від дитячо-юнацького центру «Барвінок» з Португалії. Маленькі українці з португальського міста Віланова Дагая та їхні батьки вирішили також долучитися до допомоги українській армії. Дитячо-юнацький центр «Барвінок» міста Віланова Дагая працює в приміщенні духовної семінарії та об'єднує діточок та їхніх батьків у єдину українську родину. Цей маленький осередок любові з Португалії в час важких випробувань для української нації залишається небайдужим до подій в Україні. Військова агресія зі сторони нашого східного сусіда об'єднала українців у всіх куточках світу. З ініціативи представників церковної громади та батьків дитячої української школи «Барвінок» було зібрано та передано в Україну гуманітарний вантаж з продуктами для потреб бійців на передовій. До передачі діти долучили свої малюнки із словами подяки воїнам за їх подвиг з бажаннями щасливого повернення додому з перемогою. Вантаж з Португалії прийняли волонтери благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» та з черговою поїздкою на Східний фронт доправили для наших бійців. Посилкам від української малечі з Португалії раділи наші земляки з окремої штурмової роти 93-ї бригади, які знаходяться на бойових позиціях в селі Водяному, що біля Донецького аеропорту, та 4-го батальйону Національної гвардії, які боронять наш спокій на позиціях біля Артемівська. Особливо приємно було бійцям взяти до рук дитячі малюнки, які передають тепло та любов від маленьких українців. Велике спасибі португальським нашим побратимам за гарні харчі, за гарні подарунки для нас. Ми це хлопцям передамо. Якщо є номера телефонів, перезвонимо, подякуємо всім. Висловлюючи подяку всім, хто організував збір вантажу, доправив його з далекої Португалії та привіз на передову, Олег Туєшин зазначив, що в окопах та бліндажах, на бойових позиціях та в час короткого відпочинку завжди зігріває думка, що нас люблять, нами опікуються і за нас дбають не тільки наші рідні, що чекають нас вдома, але й у далеких країнах світу українці об'єднуються у спільному бажанні та прагненні допомогти нам у час чергового випробування для української нації, у час військової агресії. Всі ми знаємо, що наша спільна боротьба буде нелегкою і тривалою, та ми впевнені, що з такою підтримкою українська нація переможе, переконаний боєць. Василь Білоус, що служить в окремій штурмовій роті Карпатська Січ 93-ї окремої бригади, розповідає, що в наш підрозділ часто приходять гуманітарні вантажі з усіх куточків світу. Але це чи не вперше вантаж прибув з далекої країни, де українці пам'ятають та дбають за нас. Благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» існує вже більше як півроку. За час своєї діяльності волонтери відправили на передову 3 автопозашляховики та 1 вантажний автомобіль, більше 10 бронежилетів та кевларових касок, закупили понад 80 комплектів зимової військової форми разом з берцями, доставили для бійців військового спорядження на суму більше як 250 тисяч гривень. Цей раз поїздка була дуже складна. У зв'язку з погодними умовами ми об'їхали 14 військових частин і 38 градусів тепла, які були на той момент в Донецькій області, давали своє. Дуже втомлювало, але незважаючи на це, ми допомогли нашим хлопцям, переважно з нашого району, і дуже задоволені цим, що навіть випадково ми позустрічали дуже таких наших земляків, які і не планували бути там, і ми не знали, що вони там служать. Це такий приклад навести. Ми їхали з Водяного, а це 2-3 кілометри від аеропорту, де базується 93-я аеромобільна бригада і штурмова рота Карпатська Січ. Ми звідти їхали і в містечку Карлівка, це вже так само під самим Донецьком, на блокпості зустріли хлопця з Делятина, Юрія Туманова, який в військовій частині у Делятині служив і вже рік служить там на передовій. То було дуже приємно бачити його, тому що він зупинив нашу машину з франківськими номерами і по великому рахунку спитав, звідки ви, хлопці, бачу, що земляки. Надвірнянці взяли під свою опіку 4-й батальйон Нацгвардії і вже 3 ротації поспіль допомагають бійцям. У цьому батальйоні служать бійці Легіону «Свобода», наші земляки Олег Тоєшин, Ярослав Сушириба, Андрій Семчук та Андрій Гнип'юк.
Тому про потреби бійців волонтери знають з перших уст. Така допомога військовим стала можливою тільки завдяки підтримці людей, які вірять у нашу спільну перемогу, зазначив голова фонду Михайло Іваночко. Загалом ми відвідали ще Артемівську лікарню, госпіталь Артемівський, де дійсно проблема є із лікарством, де є проблема з харчуванням, то ми від нашої лікарні дали допомогу, наша лікарня зібрала лікарства, аптека сама зібрала лікарства, і ми додатково зібрали кошти, закупили лікарство, а також допоміг 4-й батальйон оперативного призначення, де служать наші бійці. Дали половину того лікарства обезболюючих, які їм вже були не потрібні, бо вони вже поїхали на ротацію і віддали також на цей госпіталь. Ще я би хотів сказати і подякувати всім небайдужим, ті, які долучились до цієї поїздки, тобто всі підприємці нашого району, церкви Української православної церкви, Київського патріархату, Української греко-католицької церкви, які постійно надають допомогу. А також пані Наталі з села Пнів, власнику магазину «Піраміда» у Пнів'ї також, де випікають чудовий хліб домашній, який ми перевозимо постійно туди на схід. Без вашої допомоги, панове, ми б не могли допомогти скільки нашим солдатам. Благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» висловлює щиру вдячність всім вихованцям дитячо-юнацького центру «Барвінок» міста Вілла Нова Дагая, їхнім батькам, служителям церкви, що долучилися до збору допомоги для наших захисників та всім, хто допоміг доправити вантаж з Португалії на передову Східного фронту, а також керівництву аптеки «Сана», медсервіс та працівникам Надвірнянської районної лікарні за зібрані медикаменти для військового госпіталю в місті Артемівськ.